І школу, що Нашу символіку, образти. Так, наш прапор, русинський. Вернуться наші школи, які були до того. символіка є. Прапор гімн. Там учили и русинский, и вот это, чешский. И русский. Там буквально было написано. І мадярські школи є, а русинські Ще запишіть, що треба прийняти, щоб було місне время. Місне время. Скільки ми живемо? Ми вже тут у нас місне время. Вони перевадили і було там. Що чеки перевадили і встановити воду. Місне время записано. Це для тих, хто буде составляти письмо, або було, що то Місто не розберуть, треба Школа хай розрішає читати історію русинства. Хай запишають у школах. Ми ці діти не бояли, ми ці батьки не бояли у національні костюми наші носити, а не українські. До русинський. Запрещається в школі носити Русі. Дітям запрещається. то воно написано, але я іменно напишу. Там є культура, там є. Національна культура, що має бути. Дав півгодини на тиждень. Чому я файні Де? поговорити? Бачите?